Участь у чемпіонаті взяли хлопці і дівчата віком від 6 до 9 років. Хмельниччину представляли 11 спортсменів. У підсумку на їх рахунку 6 золотих, 4 срібних та 9 бронзових нагород. Тож деякі з наших борців на п'єдестал пошани піднялися не один раз. Шведова Богдана, яка виступала в трьох версіях, це версія B1 – легкий контакт, версія B2 – дозований контакт і версія B6 – це технічний комплекс. І во всіх версіях вона зайняла перші місця. Прекрасно виступив Кащик Богдан, який теж привез 3 медалі – 1 третє місце і 2 вторих. Бої проводили вдало, а у стрільбі відставали. Условия для стрельбы не такие, как мы тренировались, то есть более такие практические. Поэтому я думаю, что и из-за этого у нас получили ребята не очень хорошие результаты по стрельбе. Цей урок подоляни засвоїли і наступного разу розраховують на кращий результат. На следующий год ми вже будемо готуватися не в тепличних условиях, а вже приближених бойовим. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску.